Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 серпня орієнтовно склали. Особового складу – 41 тисяча 500 осіб ліквідовано. Танків – 1789 одиниць. Бойових броньованих машин – 4026. Артилерійських систем – 946 одиниць. РСЗВ – 260. Засоби ППО 118, літаків 223, гелікоптерів 191, автомобільної техніки та автоцистерн 2960. Кораблі катери, 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 742, крилаті ракети 182, спеціальна техніка 83. Найбільші втрати. Противник зазнав на Бахмутському та Донецькому напрямках. Разом переможемо.